мальовничі краєвиди, які межують з купами сміття. Бакота – популярне місце серед туристів. Аби помилуватися чаруючими ландшафтами, сюди приїздять тисячі людей. Пан Артур нині мешкає в селі Колодіївка. Каже, раніше подорожував Поділлям та, побачивши цю красу, не міг залишитись байдужим. З міста чоловік переїхав ближче до природи. Чому? Я переїхав з міста Хмельницький. Гарне місце, да, і приїхав сюди, от в цей чарівний край. І сподобалася місцина, і, ну, закохався в ці гори, в цю красу і в Бакоту. Бакотські схили омиває річка Дністер. Водойма є однією з найбільших в Україні. Місцеві бідкаються, що скелясті береги з кожним роком все більше стають засміченими. Збрасують люди мусор, і потім вітер, просто погодні умови, і це все смивається, це все, ну, попадає в ріку. І проблема в тому, що якщо так далі буде, тобто поступати люди, то просто, ну, скоро не буде цієї красоти. Скло, пластик та пакети залишають відходи посеред природи як туристи, так і місцеві. Екологи стверджують, що такі стихійні смітники наносять довкіллю неабияку шкоду, а ті, хто смітять, мають бути покарані. Зараз перебуває закон України у Верховній Раді, а саме новий закон про відходи, управління відходами, в якому передбачається вже забруднювач платить, а саме, якщо це буде на території тої чи іншої органу місцевого середування, за шкоду, нанесену околишньому природосередовищу, буде стягуватися збитки з органу місцевого середування. Прикро те, що такі смітники купами насипають не у звичайному полі, а на території природного заповідника «Подільські Товтри». Слідкувати за чистотою в таких значущих місцях повинні спеціальні комісії, створені органами місцевого самоврядування. У 2018 році обласною адміністрацією було розроблено, а обласною радою було затверджено програму поводження з відходами в області. Дана програма була рекомендована органам місцевого середування. Громада, яка проживає на тій чи іншій території, має вимагати свого керівництва органам місцевого середування для того, щоб вони в відповідності до закону України про благоустрій, закону України про відходи, мають забезпечити, як на мене, це перша справа органам місцевого середування. Розподільчі збирання, ємкості, укладання договорів на вивезення твердих побутових відходів. В Хмельницькій області запропонованими правилами майже не користуються. Об'єднані громади переймаються культурними заходами, облагородженням територій, а от сміттєві проблеми відкладають на останню чергу. Забруднений ґрунт, вода та атмосфера – все це справа людських рук. Викинута пляшка чи пакет перегнивають десятки, а то й сотню років, отруюючи все живе, в тому числі і нас з вами.